Доброго дня, шановні жителі Великобрезенської нашої територіальної громади. Минув ще один тиждень робочий, був насиченим. Згадували загиблих 6 років тому в боях біля Дебальцева, де загинув і наш земляк Руслан Сабов. Згадували героїв Небесної Сотні, які полягли задля того, щоб наша держава Україна ставала кращою, як є. З робочих питань провели нараду із керівниками медичних закладів щодо подальшої скамбрі нашої лікарні, де засновниками стала наша селищна рада. Проводиться тепер збір документів, підготовка для отримання дозволів, ліцензій на проведення медичної діяльності. Думали над тим, що де краще розмістити нашу поліклініку, чи залишити її в тому самому місці, де вона є, в центрі, чи перевести її у приміщення, які вільні, у районній лікарні. Думали, де розмістити швидку нашу допомогу, чи перевести її з лікарні у приміщення поліклініки. Взагалі почали працювати, думати, як зберегти лікарню в першу чергу, як покращувати її матеріальний стан, щоб вона була такою, куди би можна було звернутися за отримання всіх медичних послуг, які необхідні жителям нашої громади і, в принципі, цілого району. Тому що, звісно, після закінчення ковіду районна лікарня буде приймати хворих із цілого бувшого Великобрезенського району. Вчора відбулося позачергове засідання сесії Великобрезенської селищної ради. На розгляд було винесено 26 питань. Правда, так сталося, що були розглянуті і прийняті рішення лише по 14 питаннях. Коли дійшло до розгляду земельних питань, то депутати більшості покинули зал засідань, і в нас вже не було кворуму для того, щоб продовжувати розгляд питань, приймати позитивні рішення, тому сесія була закрита. Що не було прийнято? В першу чергу не було прийнято документ або рішення по програмі благоустрою населених пунктів нашої громади. Необхідність прийняття тої програми було зафіксовано, коли ми захищали наш селищний бюджет в обласному фінансовому управлінні. Якщо до 1 січня 2020 року такий документ не був необхідним, то з 1 січня він вже є необхідним. Що тягне за собою неприйняття цієї програми для жителів нашої громади, сіл нашої громади? Ну, якщо говорити про селище Березний, то неприйняття програми призведе до неможливості фінансування робіт, пов'язаних із прибиранням нашого селища, з оплатою за вуличне освітлення у нашому селищі, покоси подальші або обрізання дерев і любі інші роботи по благоустрою робитися можуть, але фінансуватися не можуть. Нам було дано час дати інформацію до 12 числа щодо того, прийняли ми програму або ні. Ми відповіли, що документи підготовлені, програма готова і внесена у порядок денний цієї сесії, що відбулося вчора. Чому не була прийнята програма? Були зауваження з боку знову більшості, що не є конкретизовано у програмі, а які самі об'єкти будуть фінансуватися,
або роботи на яких об'єктах. Якщо, наприклад, було названо, що от вулиці будуть прибиратися, то не вказано ніби яка вулиця, не вказано яка площа тої вулиці. Взагалі то були такі зауваження, які не стосувалися безпосередньо програми, тому що у програмі не прописується конкретика із площами, із назвами, але ж загальні назви. Зато вона і є програма. А кошти на фінансування взагалі тих видатків по благоустрою були передбачені у нашому селищному бюджеті. І сума коштів розраховувалася на основі аналізу, поданого керівництвом комунального підприємства, де були дійсно вже прописані безпосередньо назви, площі, зроблені калькуляції по тих чи інших роботах. Друге питання, яке життєво важливе для Березного, для березнян, не було проголосовано, не дійшло, не було взагалі винесено на голосування, тому що вже не було кворуму, це питання надання дозволу на розробку детального плану території, де має бути розміщено наше нове селищне кладовище. Називаємо так ззаду заправки ВОК, біля школи-інтернату. Воно виносилося і раніше на засідання сесії, але комісія відхиляла, не розглядала то питання, як рахувала, що воно не на часі на даному етапі. Хоча ми кожен знаємо, що проблема із місцями для поховання в нас в селищі, на наше кладовище вже існує давно. І ми шукаємо місця, розчищуючи території, щоб можна було поховати наших жителів. Ми зробили всю роботу необхідну для того, щоб почати проєктувати як об'єкт наше кладовище. Ми отримали висновок від санітарної служби, а взагалі висновок називається висновок державної санітарно-епідеміологічної експертизи, де були враховані всі охоронні зони і дозволяє нам то кладовище розмістити. Якщо ви пригадуєте, то була ціла епопея, коли звернулися до нас у селищну раду жителі і селища, і не селища, з бажанням отримати на тій території, де планувалося кладовище, земельні ділянки для забудови. Було направлено в суд на нас, на селищну раду, і ті заявники суд програли той. Проте сьогодні ми отримали пошту, де знову звернувся до нас один житель Великого Березного, який просить на тій території, де має бути кладовище, надати йому земельну ділянку 12 сотин для ведення особистого селянського господарства. Тут виникає питання, чи ті люди, які звертаються з такими заявами, або зверталися з заявами, вони ставлять своє бажання над потребами селища? Треба там роздати земельні ділянки для приватного використання, чи все-таки там має бути кладовище? Я думаю, що на наступній сесії земельна комісія вчергове розгляне, і депутати підтримають рішення про надання дозволу на розробку детального плану. А взагалі, чому не розглядалося земельне питання? Головою земельної комісії було озвучено, що так, як секретар земельної комісії на даний час не мала змоги підготувати протокол засідання комісії, а ніби розгляд питання без протоколу, воно не є правильним, то вони пропонують то відтермінувати розгляд. Шукаються різні шляхи, якби рішення, які нам треба прийняти, не приймалися. Коли мене питають, що а чому так голосують більшість, бо чому так поводиться більшість, я вам скажу, що я не знаю чому. Якщо стосувалося питань моїх особистих прийняття рішення щодо мого преміювання, я розумію, що це питання конфлікту між більшістю і особисто мною. Але якщо не приймається питання, приймаються рішення, які є життєво необхідні для нашої громади, тоді я не розумію. Я просто не розумію, що для чого не приймати рішення, які так потрібні.
буквально 5 хвилин тому, перед початком ефіру, до мене зателефонували мої друзі з Словаччини і мої партнери із України в рамках транскордонних проєктів із переживанням, що як будуть реалізовуватися проєкти наші, ті транскордонні, які ми виграли, де ми є партнерами, або де ми можемо бути партнерами, так як той проєкт, який називається «Проєкт по велосипедній доріжці». А взагалі то дуже широкий проєкт, в якому інфраструктурною складовою у нас у громаді є якраз реконструкція велосипедної доріжки. Чому вони переживають? Тому що вони слідкують за тим, що відбувається в селищній раді. Розуміли прекрасно, розуміють, що недофінансування або якісь інші перепони можуть привести до того, що кошти, отримані нами, коли будуть отримані, і не виконані згідно проєкту, будуть нами обов'язково повернуті до, в даному випадку, до Будапешту, до бюджету, з якого вони нам надані. Умовою, ніби, або вимогою до мене, що буде все інакше, як є тепер, з боку більшості, то бажання більшості нав'язати мені моїх заступників, мою праву і ліву руку, і керуючого справами в апараті селищної ради, що не є їхньою компетенцією. Мало того, звернулися більшість до мене із заявою, з пропозицією, заява з пропозицією, щоб я взяв в заступники їх представників, хоча то не є їхня компетенція, хоч пропозиції надавати можуть. А паралельно вони, навіть не отримавши, вони то, як вже комісії, де є більшість, від більшості, розглядають кандидатури, які самі мені подали, які самі мені пропонують, і протокольно фіксують, що ці кандидатури, які вони нам мені пропонують, а це я назву по прізвищах, щоб то було, хай то буде фамілярно, керівник справ, керуючий справами Ладані, заступники Білканич Михайло і заступник Дзямба Надія, що вони дали згоду письмову, вони хочуть бути заступниками керуючими. Взагалі воно виглядає трошки як таке, якесь таке театральне дійство, яке нічого доброго поки що для нормальної роботи не приносить. Але воно все наладиться. Я знаю, я спілкуюся з багатьма. Я знаю, що ви так само сопереживаєте, що відбувається у нас в громаді. І на сесії, і на виконкомі, і взагалі навколо всього. Я дякую вам всім за ту моральну підтримку, яку ви мені надаєте. Все, як я вже говорив, Бог створює перепони перед сильними. І дійсно, ніщо, що нас не вбиває, ніщо не зламає. І на закінчення я звертаюся до вас із одним великим проханням. Це вже стосується про особисте здоров'я кожного з нас. У нашій громаді, і не тільки, але я говорю про нашу громаду, відмічається сплеск захворювання на ковід. Це стосується і працівників структурних підрозділів нашої селищної ради і комунального підприємства. І ви знаєте, що закрита наша середня школа, по-старому наш ліцей, на карантин, тому що виявлені хворі. Я прошу вас, ніхто не відміняв протикарантинні заходи. Але ніхто, крім нас, кожного персонально, не може подбати про своє здоров'я.
дотримуємося всіх карантинних заходів, обмежуємо своє перебування дійсно у великих колективах або на якихось заходах, дотримуємося правил, всіх правил, які дозволять нам зменшити ризики захворювань. Я вам бажаю всім бути здоровим. Ще раз дякую всім за підтримку. Віру в те, що буде змінюватися все на краще. Я переконаний, що нас разом з громадою, а я без громади нічого. Громада – це ті, які вибрали мене, і навіть ті, які голосували не за мене. Лиш ми спільно можемо добитися результатів. Дякую, у нас все вийде.